Не можна нормалізувати те, що чоловік постійно вибачається з букетом квітів, бо це буквально означає, що в стосунках якась проблема. Не вибачаються там, де не косячать. А нормалізувати яскраві вибачення, вибачте, це якась, извините, трошечки не туди щось рухається. І на це треба звертати увагу, бо по суті десь якось десь вас все одно намагаються якось красиво для чогось. Треба покопатися, для чого це відбувається. І якщо це не просто якась тупорила продажа квітів, то плівать. Якщо там дійсно там магазин такий-то продає вам квіти, можна весь багатший з них захуярити, alright. А якщо це просто як лайфстайл, наратив, життя, якого у нас нікого не будемо, ми не відповідаємо цього 0,01% багатів, так а зачем на це прикладати тоді на себе? Якщо втрачаємо ми таким чином своє життя, від якого ми можемо насолоджуватися.